червоному куті. Боєць з міста Ужгород. Клуб «Годинець Додзьо». Максим Данчевський! В синьому куті. Солдат 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Місто Кривий Ріг. Клуб «Вікінг». Ігор Шмигаль! Ваші оплески! Нас чекає 3 раунди по 3 хвилини. Шалена зараз атмосфера в бельєтажі. Перед початком ось цього поєдинку перший бій сьогоднішнього вечора, в якому бере участь військовий. Солдат 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Ігор Шмигаль з Кривого Рогу протистоятиме бійцю з Ужгорода Максиму Данчевському. У нас багато і в залі військових, і от на ринзі сьогодні будуть військові. А все тому, що у нас не просто турнір із WWE, а ще й тому, що у нас сьогодні збір, благодійний збір. Друзі, треба потрібні ваші донати. Піднажміть, будь ласка, тому що треба закрити цей збір. 1 мільйон, у нас круті лоти. Давайте накидуйте, чекаємо. А поки дивимося, хлопці мантелять один одного біля сітки. Невдалий прохід в ноги, не вдалося провести тейкдаун, і зараз необхідно вже біля сітки нав'язувати свою волю, і майже вдається Ігорю Шмигалю, якому необхідно честь Дніпропетровської області представляти, оскільки поки представники Кривого Рогу, міста Дніпро, ще жодної перемоги не здобули. І ось Ігор Шмигаль, в якого підтримка просто шалена. І якщо я правильно почув, судячи з усього, вигукують бомбардир, я підозрюю, що це якраз псевдо його. Його позивний. Зрозуміло. Так, ну що, у нас знову декоркідея, уже дуже такий звичний елемент в октагоні, на мою думку. Але не вдається ноги замкнути, ось обидві ноги за спиною, задля того, щоб більш-менш повній безпеці перебувати. Зрозуміло, що секундантам необхідно багато працювати, необхідно підказувати, як із такого положення вирватись. І Данчевський якраз ногами замок майже замкнув. Зараз виключно позиційне протистояння. Намагання, і ми бачили вже сьогодні армбар, один із варіантів завершення поєдинку достроково. Намагання знайти ногу, руку, шию свого суперника. Задля того, щоб не просто, ну, боротьба, яка виглядає ось так ось збоку, просто хлопці там лежать. Вовтузяться. А насправді вони шукають, яким чином сабмішн провести. Яким чином задушливий чи больовий виконати. Знайти ключик до цього замку, як би сказав так. Так, дуже цікавий клуб у Максима Данчевського, «Годинець Додзьо», автентично звучить. От. Зараз подивимося, як, наскільки автентично він його представлятиме. Одна хвилина залишилася в першому раунді. Ну що, в нас зараз... Оце називається прийом «Ескаватор». Захопив черпаком і до сітки його. Ризикнув. Данчевський, мені здається, не зовсім він підготував взагалі цей прохід свій в ноги, і зрештою нічого йому не вдалося. Не вдається опонента свого звалити, лише до сітки притискає. І знову рефері уважно спостерігає за тим, чи треба йому втручатися. Одного разу він вже бійців підіймав, зараз поки не вдається нікого і навіть на канвас перевести. Схопив ногу Данчевський так. І оформлює тейкдаун. Але що із його шиєю? Ми її поки не бачимо. Нам потрібен репортер із місця події, який бачить шию. Данчевський шию свою не віддав, і зараз зверху він намагається розбивати Шмигаля. І ось є питання у вболівальників часто, чому у любителів 3 раунди, а в профі 3 хвилини раунд, а в профі 5 хвилин. А тому що ось, здавалось би, тільки ми підійшли до чогось найцікавішого, так? Тільки ось ця боротьба завершилася тим, що, здається, позиційною перевагою заволодів Данчевський, а вже раунд закінчується. Тільки почали тримати один одного за горло, хлопці, і вже все, треба розходитись. Так, звичайно. А ось в профі ще 2 хвилини було. Без сумніву. Ну що ж, у нас зараз починається один раунд, я вже звик до того, що хлопці дуже швидко відпочивають. Пару цікавих ми побачили епізодів. Друзі, не забуваємо донатити. Ваш донат – це дуже важлива річ. Збираємо на FPV-дрони 1 мільйон. Нагадуватиму вам кожен раз, тому давайте не ледачимося. Давайте, коли побачите зараз наступний раз позу ДК «Орхідея», одразу киньте 5, 10, 20, 15, 13, 12. Скільки не шкода.
бо оскільки насправді турнір розвивається набагато більш динамічно, ніж іде збір, і це неправильно. Необхідно, щоб збір, якраз динаміка його проходження, відповідала і динаміці того, як хлопці виступають в клітці. Знову хлопці в стійці, зрозуміло, що з неї розпочинають, і пропускає Данчевський, гарно шмиголь пробуває правою рукою, і знову спроба від Данчевського пройти в ноги суперника, і знову вона не підготовлена, якась надто наївна, і нічим абсолютно вона закінчується. Знову необхідно на дистанцію відходити і видивлятися, намагати свого суперника розсмикати, хоча б якось підготувати до можливого тейкдауну. Ну, знаєш, вживати слово наївно до хлопців, які місяці в ринзі, дуже трошки романтично, я скажу. Не влучає хайкіком Данчевський. Зазвичай тут до голови дістати, це вже проблема. А вийшло так, що навіть над головою Шмиголя пролетів його удар. І ось тут уже красиво. Лівою показав збоку в голову, а після цього в ноги проходить. І наскільки ж наполегливий Данчевський, і гарно захищається Шмиголь. І ще й навіть я сліжу. Перекручується і опиняється зверху. Здавалося, що хотів прохід в ноги зробити Данчевський, але Шмиголь опиняється зверху свого суперника. І це зрозуміло, що величезний плюс в очах суддів. І знову не дозволяє себе привернути Шмиголь. Зараз така класична ситуація пісочниця. Вовтузяться в пісочниці, хлопці. Це ж треба, наскільки активна у нас боротьба. І вже Данчевський, але не дозволяє Шмиголь пробувати, намагається руки опоненту в'язати, притискати його до себе. І ось зараз в гарді хоче заховатися. Зрозуміло, це найбільш логічний варіант розвитку подій. І важко, важко зверху бити. Ми чуємо, секунданти кричать, ми чуємо. Я впевнений, що там на вуху ще чутніше, що підозрює Данчевському, зважаючи на те, що він зверху, секунданти підказують, необхідно бити. Але як бити, якщо Шмиголь в захисті відпрацьовує, ну, ледь не ідеально. Розійшлися знов хлопці. Я хотів, до речі, запитати, от є такі шикодан карате, до речі, Данчевський бронзовий призер чемпіонату світу шикодан карате. Шодокан. Шодокан, шикодан, це я так. Це вже інший карате ти вигадав. А що це за вид такий? Цікаво мені просто. А там дозволено багато чого, але мені здається, там голову не дозволено бити. Тобто там можна бити ногами, можна бити руками, можна боротися, але саме цікаво, з того, що я дивився, в голову бити не можна. А ось тут може все жорстко завершитися на гільйотину. Бере Ігор Шмиголь свого суперника і вдається голову вирвати. Так. Замкнути руки не вийшло. Варто розуміти, що, ну, звичайно, людину однією рукою придушити можна. А ось професійного бійця або ж бійця-аматора, загалом ту людину, яка має серйозний досвід, однією рукою задушити її неможливо. І тому необхідно замкнути ці дві руки. Або треба, щоб було дві руки по одній руці двох людей. Ну, так ще може бути. Складна бійцівська математика. Так. Неймовірно, у нас тут перипетії на полі, хлопці досліджують кожен квадратний сантиметр полу октагона. Уже на пам'яті знають, їм буде сьогодні снитися. Намагається Данчевський дотягнутися руками до Шмиголя, але той дійсно захищається першокласно. І в нас завершується другий раунд. І ще 3 хвилини побачимо цих хлопців в октагоні. Судячи з усього, всі 3 хвилини триватиме наступний раунд. Невже, я в це не вірю. Я підозрюю, що ми нарешті дізнаємося, що в нас є судді. А, це ж потім вони будуть голосувати? Ну, не голосувати. Вони виставляють оцінки по завершенню кожного з раундів. Потім ці всі оцінки їхні плюсуються. А ось тут красива спроба хайкіку від Данчевського. Але відчув його Шмиголь і ухилився від цього хайкіку. Лівою рукою дістав. Тут видно. От тут в повітрі. Таке місиво в повітрі було. От зазвичай часто після таких змін позицій вдається комусь заволодіти рукою, вдається комусь заволодіти ногою, провести больовий. В цьому епізоді не вийшло, в цьому епізоді просто змінилося положеннями. Один опинився зверху, інший знизу. І намагаються секунданти хлопцям руки хоча б трішки розім'яти. 3 хвилини, 2 рази по 3 хвилини вони вже в октагоні провели. Не шкодували сили один одного. Варто розуміти, що в боротьбі сили витрачаються просто неймовірно. Плечі забиті, руки забиті. І необхідно секундантам максимально допомогти своїм бійцям на ці останні 3 хвилини вийти, ну, не в максимальних кондиціях, а в якомога більш кращих, зважаючи на кількість витраченої вже енергії. Ну що, подивимось, давайте, може трошки ці луки. О, по шиї. Удар по шиї прийшов тільки що. Джебом намагався влучити Шмиголь. І ось зараз підходить він з двійкою, перепрошую, Данчевський. Намагається влучити, а ось тут Шмиголь лівою збоку. Данчевський від нього відскакує. І звично для нього прохід в ноги, спроба пройти в ноги, і гарно захищається в боротьбі Шмиголь, ще й шию намагається опонента свого забрати, Данчевський пручається.
І незрозуміло, чи вдається замкнути. Ну як, ну звідси вдається? Я не голови не бачу, звичайно, вдається, а вже ні, бачу. Ні, там є ще одна рука, є ще ліва рука у Данчевського, і він нею намагається завадити. А ось це вже цієї руки немає. Тут питання в тому, чи вдалося руку завести під підборіддя, задля того, щоб тиснути саме на шию. Не вийшло. Виривається Данчевський. Виглядало так, що в попередньому раунді була ситуація, що близьким був, досить близьким до гільйотини Шмиголь. Але ні, не вийшло. І тут Данчевський, який насправді, як на мене, в боротьбі виглядає погірше за свого опонента, оскільки всі його атаки майже читає Шмиголь. Так, Шмиголь, на відміну від Робеспєра, таки уникнув гільйотини. От така от історична замальовочка. Навпаки, Шмиголь проводив гільйотини. А проводив гільйотини. Ну і Данчевський також, на відміну від Робеспєра. І зараз обмінюються ударами. Це бійці, не дивлячись. Сліпі, називається така, кротовські удари, удари крота. Ну от Данчевський не бачить, а Шмиголь він бачить. Просто важко завдавати якісь потужні, амплітудні удари з цієї дистанції. І ось в цьому і полягає суть гарду, що ти суперника обкоплюєш ногами, притискаєш його до себе, і він просто, єдине, що він бачить, це він може подивитися на татуювання на твоїх грудях. А тебе помітити, куди цілитися, наче він не може. Наче немовля, коли ти його пригортаєш до себе, а ти татуйований. Намагається Данчевський підійнятися якимось чином, ось пройти цей захист. Шмиголя, одна хвилина до завершення третього раунду. І невже буде перша перемога Кривого Рогу? Перша перемога Дніпропетровської області, моєї рідної області. Ти відчуваєш це прямо, так? Мені здається, звісно, необхідно слухати буде суддів дуже уважно, але мені здається, що Шмиголь краще себе поки друзі, що демонструє. Зараз 30-40 секунд у нас до завершення бою. Давайте, накидайте ваших донатів. Хто там з Дніпропетровської області, давайте підтримуйте бійця, який йде на свою першу перемогу зі слів Сергія. Побачимо, наскільки він добре. На першу розпізнав перемогу нашої області. Сьогодні на WWFC 21. Шмиголь. Зараз ще й останні секунди підтискає. Центр кейджу за ним. І знову Данчевський намагається в нові пройти, але невдало. А можна от бійцю просто одразу лягати? Ну, щоб це без всіх прелюдій, так? Можна. І ті, хто гарно себе в боротьбі почувають, вони часом заманюють суперника до себе. Але ж рефері може сказати, досить лежати. Давай, вставай. Все, завершився у нас перший повноцінний, комплексний, як обід кажуть, комплексний бій. Три раунди по три хвилини, 9. Отака математика від Олега Маслюка. Максим Данчевський намагався в боротьбу перевести цей бій, але слабко, якщо чесно, давалися йому ці проходи в ноги. Ігор Шмиголь від них якісно захищався і в боротьбі, на мою суб'єктивну думку, виглядав навіть краще, навіть більш небезпечним. Скажімо так, з вальсію екзит-полів. І в стійці Шмиголь, ще на 5 см вище, здається мені, завдяки довжині рук, також перебував свого опонента. Але це думка коментатора, що вона важить, якщо є судді, які рахують, які дивляться ще більш уважно, ніж коментатори, які не відволікаються на балаканину, і що вони нарахували. Зараз ми послухаємо від ринг-анонсера, від ведучого Богдана Трибоя. Тож, слухаємо уважно. І хто? Представник Кривого Рогу. Ігор Шмиголь, представник клубу «Вікінг», чи боєць з Ужгорода? Годинець Додзьо, він цей клуб представляє, чи Максим Данчевський. Перемогу в цьому бою отримає Ігор Шмиголь, Кривий Ріг, клуб «Вікінг».